нервова система є центральна периферійна частина, і центральну частину ми сьогодні з вами продовжуємо говорити саме про нервовій системі. Крім того, є така класифікація, як вегетативна і анімальна, симпатична, парасимпатична. Це в подальшому буде лекція. Анна Єрохіна, так? Дуже гарно вас там так блимає все ззаду. Вас вважаю. Ні, навпаки, Новий рік, навпаки. Дякую, що ви так творчо до цього підійшли. На лекцію, як на свято, так? Чудово. Значить, ви пам'ятаєте також, що сама нервова, центральна нервова система – це головний спинний мозок. Головний мозок розташований в порожнині черепа. І тут логічним таким елементом при вивченні нервової системи, якщо у вас є можливість вивчити і оглянути череп, де розташовуються різні структури, це абсолютно нормально. Можна повторювати будову і черепа, і хребтового стовпа, розуміти особливості розташування головного мозку. Крім того, головний мозок, ну, класично, це не тільки півкулі, в яких є частки, сьогодні також будемо про це говорити. Ось багато чого ми будемо розуміти, як це відбувається емоційно, тобто які центри будуть відповідати за мову, за чутливість шкірну. Це, напевно, швидше наступна лекція в наступному через тиждень про органи, саме ділянки, які, ну, але я думаю, що частину ми також сьогодні встигнемо, тому що дуже великий об'єм матеріалу, і хочеться вам донести на простих таких прикладах будову мозку. Взагалі мозок – це дуже складна структура, зрозуміло. Біла і сіра речовина в ній присутня. Будемо також про це говорити сьогодні, що таке сіра речовина, що таке біла речовина. Якщо дуже просто, то біла речовина – це волокна, які будуть з'єднувати частини сірої речовини, а сіра речовина – це взагалі тіла, які розташовані безпосередньо в головному мозку. Крім того, сіра речовина, вона може представлена бути і ядрами, в свою чергу. Базальні ядра також має велике практичне значення. Ось і внутрішня будова цього всього також ми будемо розглядати. Ну, щодо білої і сірої речовини, в центральній нервовій системі розрізняють речовину і білу речовину. Відповідно, сіра речовина виглядає сірою, бо вона в основному складається із тіл нейронів, як я сказав, так? Ось містяться пігменти і органели в тілах нейронів. На поверхні великого мозку і мозочка тіла нейронів утворюють безперервний шар, який називається корою. Глибоко в спинному мозку і головному мозку фактично тіла нейронів об'єднуються в клітинні групи, так звані, які називаються вже ядрами. Ядро – це нуклеус. Якщо ядро є доволі компактною групою тіл, які більш-менш забудовують та функцією і розташовані в межах центральної нервової системи. Вузол, тобто гангліон, є подібною групою тіл нейронів, які розташовані за межами центральної нервової системи. Сама біла речовина складається з відростів нейронів, оточених нейроглією та мієліном. Мієлін від слова «мієлос» – це мозок. Це жирова субстанція, яка має, дає такий білий ополисуючий колір. Що значить ополисуючий? Ну, можна порівняти із відбитком на небі, наприклад, північного сяйва. Ну, я думаю, підніміть руку, як хто, в кого, наприклад, камера включена, хто бачив мультфільм про Умку, так? Ну, там, да, бачите, тобто, орієнтуєтесь, це коли два білих медведя, мама і дитина, ну, як там, маленький ведмедик, ходили і дивились на небо, і там відблиск. То фактично, якщо говорити про полисуючий характер кольору, то це те ж саме, коли рідину, приклад який, спинномозкова рідина, набрати в бірку і подивитись на світло, ну, з білим відтінком, буде видно там сяйва, тобто такі як
елементи відблискування дуже схожі. До речі, тільки якби у Анни Єрохіної ще зараз були різнокольорові ці такі гірлянди, так? Оце було б, якби така розмита картинка, то це дуже схоже на те, що відбувається при пластуючому характері безпосередньо і мієліну. Тому фактично, ось ви бачите нервове волокно, в ньому закручена ось так шланівська клітина, так звана. Ось, і є мієлінова оболонка, яка гортає безпосередньо нервове волокна. Сіра і біла речовина головного спинного мозку розвивається з ектодерми і не містить іншої сполучної тканини, крім того, що входить до складу стінки кровоносних судин. Тут питання ектодерма, мезодерма, мені цікаво, чи ви, ну, я думаю, ви додатково на гістології розглядали, так, ці питання по розвитку. Ось. Знову ж таки, те, що я сказав про систему людини, можна використати і, приклад, три листки, і що з них буде розвиватися, дуже такий поширений малюнок про тіло людини, що з чого розвивається. Але, як варіант, можна паралельно зробити поєднання з іншими дисциплінами. В свою чергу, незважаючи на це, нейрони центральної нервової системи мають опору, яку забезпечують клітини нейроглії або гліальні клітини. Клітинна будова нервової тканини – це два типи клітин – це нейрони і нейроглія. Нейроглія, в свою чергу, це клітини Швана, супутні клітини, астроцити, олігодендроцити, мікрогліальні клітини і епендимоцити. Щодо того, які функції, фактично ви бачите, що астроцити – основна функція – це структурна основа і відновлення, регуляція вживлення, наприклад. Олігодендроцити менше, ніж астроцити, але функція їх продукція мієліну, я думаю, також ви додатково ще звертали на ці запитання і при вивченні гістологічних особливостей. Мікрогліальні клітини, ну, вони найменші, фагоцитоз, під час інфекції або травми. Ось, епендимоцити, вони виставляють шлуночки і центральний канал у деяких ділянках. Вони вічистого характеру, клітини Швана і периферійні аксони, вони відповідальні за мілінізацію, але оточують всі периферійні аксони, беруть участь в відновлюваних механізмах після травми, дуже важливе значення також. Ну, а сам термін «глія» – це від грецького слова «глія», це клей. Фактично це те, що буде розташовано між нервовими волокнами і нервовими клітинами, і безпосередньо фактично укріплювати і цементувати, як ви бачите, або склеювати клітини в інших органах. Подальшому дослідження, ну, тобто це відкрив німецький патолог Рудольф Вірхов, який запропонував його для опису проміжних між нейронами ділянок. Подальшому італійський цитолог Каміло Гольджі в середині 1870-х років було доведено, що ці ділянки мозку складаються з особливого класу клітин, які відрізняються від нейронів. Так, одну секунду. Ось, далі. Ну, тут так само схематичне зображення. Ну, тут є старости присутні? Так. Загалом у вас 150 людей, так я розумію? Ну, так, взагалі, так. Ну, тобто я чому питаю, тому що минулий раз там були студенти, які не змогли доєднатися, і ради цього я там пішов на той крок, щоб збільшити кількість учасників. Мені так цікаво, як все-таки навіть не 130 і не 120, а 106 людей присутні. Тобто дві треті присутні на лекції, ну, це особиста думка кожного, варто чи не варто, так? Зрозуміло. Зроблю висновки і на подальше, напевно, там помісячна просто оплата. Можливо, цього не варто робити, тому що я чітко розумію, що 100 людей зацікавлені, 2-3 людини будуть окремо, як кажуть, доєднані, ми зробимо висновки. Дякую.
Значить, ви пам'ятаєте, як ми говорили про стовбур головного мозку і взагалі про основні відділи мозку, фактично це можна зобразити в шести. Якщо мозок, то шість. І зараз ви на практичних заняттях, яка тема у вас? У нас якраз починається вступ до центральної нервової системи. Ну, чудово. Тобто легше, як кажуть, в руку вам, так? Я вам пропоную почати підрахунок на окремому листочку, або у вас є там зошит з анатомією, скільки ви зустрінете структур із шести частин в головному мозку, взагалі центральній нервовій системі. Що мається на увазі? Це шість, наприклад, відділів мозку можна виділити, три з них – це довгастий міст, міст і середній мозок, які утворюють стовбур мозку, як ми вже говорили, це три відділи, так? Далі йде проміжний мозок і великий мозок. І шоста частина – це буде мозочок. Ось, це як варіант, перша шестірка, яку ви повинні запам'ятати. Інша справа, в подальшому, сьогодні також ми будемо говорити, і деякі будемо також акцентувати увагу з вами на тому, що саме з шести частин і саме в головному мозку велика кількість органів, тобто відділів має цифру 6, тобто 6 ніжок, там мозочка і таке інше. Двастий мозок, мілінцефалін або медула облонгата, ще його називають бульбус, цибулина, ось він становить відділ головного мозку найближчий до спинного мозку. Є його безпосереднім продовженням, ну, фактично, навіть по зовнішній будові, він дуже схожий на відділи спинного мозку. Це перша частина стовбуру мозку після великого потиличного отвору безпосередньо. Крім того, ось так от виглядає. Це міст Варолія, це міст, а безпосередньо довгастий мозок. Ось ці структури, якщо ви бачите на малюнку структури у вигляді олив, пірамід і перехрестя пірамід, це буде той варіант, коли ви можете безпосередньо говорити про передню або вентральну поверхню саме стовбура мозку і безпосередньо довгастого мозку. Що мається на увазі, це дуже часто можна бачити на препаратах. От, крім того, ось цей утвір між двома пірамідами легко ідентифікувати, це борозна, де буде зустрічатися права і ліва хребтові артерії. Ви пам'ятаєте, коли вивчали, наприклад, будову хребців, особливість хребців, безпосередньо хребців шийного відділу, те, що в поперечних відділах є в них отвори для вертебральних артерій, тобто хребтові артерії. Далі ці дві артерії зливаються і будуть в sulcus basilaris розташовані у вигляді артерії базіляріс, тобто основної артерії. Ну і ви бачите, як цей міст Варолія, він так от виглядає, ну якщо порівнювати, наприклад, із фіскою, то це специфічна така зачистка на дві половини. По типу цього ж, чому порівнюється з зачисткою, тому що ці волокна можна порівняти із довгими волоссями, які є знову ж таки, в ділянці голови. В свою чергу, довгастий мозок, він має певні частини, певні утвори, крім того, є пучки, ви бачите, пучок і клиноподібний пучок. Задній мозок, є таке поняття, як задній мозок, це метенцефалі, він складається з двох частин, це міст і мозочок. Ну, щоб ви запам'ятали, якщо дуже просто, то є передній мозок і задній мозок. Передній мозок кровопостачається, це дуже часто використовується, знову ж таки, в іноземних підручниках такий поділ. Передній мозок – це півкулі, тобто самі півкулі мозку, тобто кінцевий мозок плюс проміжний мозок. Задній мозок, в свою чергу, міст і мозочок – це ті частини, які
будуть крову постачатися, наприклад, як я вже сказав, артерія вертебраліс, хребтова артерія, а також, крім того, будуть кровопостачатися, якщо говорити про передній мозок, то це дві мозкові, передня і середня мозкові артерії, церебраліс, які будуть гілками внутрішньої сонної артерії. Це вже будете в подальшому вивчати. Ну, от і це має велике також практичне значення, саме кровопостачання та інервація. В свою чергу, міст був названий так італійським анатом Вароліо. Ось ви бачите, це 16 століття, тому що з'єднує вентрально дві півкулі мозочка, розташовані над четвертим шлуночком, і міст з'являється тільки у ссавців в зв'язку з розвитком плаща головного мозку. У людини він найбільш розвинений, відповідно. Міст має зовнішню і внутрішню будову, як точно так само, і борозни, мозкові ніжки, і ці мозкові мозочкові ніжки, вони, крім середньої верхньої, є ще й нижня, у свою чергу, тобто це вже друга шестірка, яка буде, знову ж таки, в ділянці мозку. І якщо порівняти малюнки, ось, наприклад, ось цей, це не тільки поєднання правої і лівої півкуль мозочка, крім того, звичайно, є волокна, які будуть проходити вверх або вниз. Тобто висхідні і низхідні провідні шляхи, які будуть в ділянці моста знаходитись. Тобто це такий міст незвичайний, який має не тільки горизонтальні, але і вертикальні волокна, і досить такі складної будови, але це класичний міст, тому що там більшість волокон будуть розташовані вздовж або в поперек. Але, не дивлячись на це, в мості ще розташовані, крім того, і ядра, і січастий утвір, які сьогодні також будемо згадувати. Ну і крім того, ось це показано, наприклад, вентральна, тобто задня поверхня стовбура мозку. Ось це дуже також цікавий момент для запам'ятовування. Фактично ви повинні запам'ятати дуже просто, що є 12 пар черепних нервів. Перша і друга пара, вони будуть, перша і друга пара, це не справжні. Ось такими класичними арабськими цифрами не пишуть черепні нерви, тобто це невірно запам'ятати. Перша і друга пара, ось так, перша і друга пара черепних нервів, це ті нерви, які є несправжніми. Фактично, перша і друга пара – це нерви, які є продовженням головного мозку назовні, це в огляді очей і нюхового апарату в носовій порожнині. Ось, а далі, якщо дуже просто, то є частина середній мозок, далі міст, і довгастий мозок. Ну, ось так, дуже схематично. І саме розташування ядер черепних нервів, то із третьої пари, ось так, з третьої пари по, відповідно, четверту, це рівень середнього мозку, це рівень середній мозок. На рівні моста розташовані ядра з п'ятої по восьму пари черепних нервів. І на рівні довгастого мозку це, відповідно, ядра з 9 по 12 пару черепних нервів. Тобто ви такі собі таку схему запам'ятаєте на довгий час для того, щоб потім говорити про безпосередньо особливості розташувань ядер черепних нервів. Знову ж таки, саме такий дуже важливий момент, акцент на тому треба поставити. Крім ядер черепних нервів, є ще ядра безпосередньо власні, як в довгастому мозку, так і в мості, так і в середньому мозку. Середній мозок, в свою чергу, ось він, так? Тобто це та частина, яка розташована в верхньому відділі стовбура мозку. Ще раз підкреслюю, що стовбур мозку – це довгастий мозок, міст і середній мозок. Середній мозок межує із проміжним мозком, це така жовта частина, там де буде порожнина, відповідно, проміжного мозку, це буде третій шлуночок. Четвертий шлуночок розташований ось тут між мостом
довгастим мозком і мозочком. Оце буде порожнина четвертого шлуночка. Як ви бачите, є спеціальний утвір. Це по типу водопровод Сільвія він називається. Це той утвір, який з'єднує четвертий шлуночок із третім. Але це вже циркуляція спинномозкової рідини. Також ми будемо про неї сьогодні згадувати. До середнього мозку належить покрівля середнього мозку, ніжки мозку і водопровід середнього мозку. Це загальні такі структури, які треба пам'ятати. Де ж проекція? Ви бачите, знову ж таки, якщо одне дивитись малюнки, так, наприклад, анімація, GIF, якщо використовуєте, то видно, що прямо на рівні фактично очей і надбрівної дуги проєктується безпосередньо середній мозок. Тобто середній мозок дуже має таку особливу складну структуру. Він також з допомогою ніжок поєднується із мозочком. Мозочок – це така структура, яка має ось тут верхні, середні і нижні мозочкові ніжки. Якщо говорити про мозочкові ніжки, знову ж таки, то це ті структури, які є білою речовиною, тобто це волокна, які будуть з'єднувати вище, нижче лежачі центри і праву та ліву півкулі мозочка. Ось, і там розташовані різні шляхи. Ці шляхи, відповідно, ось так от схематично можна показувати. Наприклад, є червоне ядро середнього мозку, і в складі верхньої мозочкової ніжки він буде проходити до ядер саме мозочка. Саме в цій ділянці буде розташований мозочок, і тут схематично показані, як розташовані і які волокна проходять верхні, середні та нижні мозочкові ніжці. Крім того, четвертий шлуночок, чи непарна порожнина ромбоподібного мозку, будемо ще також про неї згадувати. Тобто, фактично, ось цій структурі знизу під мозочковими ніжками розташовано безпосередньо четвертий шлуночок. Якщо розрізати ось тут секцію, тобто переріз зробити безпосередньо середнього мозку, можна побачити водопровід. Знову ж таки, це вентральна поверхня, тобто передня, як ми вже говорили, на вентральній поверхні будуть обов'язково розташовані піраміди оливи на поверхні довгастого мозку, борозна sulcus basilaris на рівні моста, ну і оце будуть мозочкові ніжки. До речі, ну ось ви бачите, це малюнок взятий із Неттера, і це там в деякій мірі в сучасній термінології крус церебрі – це ніжки мозку. Педункулюс церебелі – це ніжки мозочка. Тобто це ті відмінності і ось ніжки, наприклад, верхні, середні і нижні мозочкові. Ось і вже на вентральній, на дорсальній поверхні, дорсум спина, так, розглядають утвори, ось дорсальна поверхня, утвори, які відрізняється від вентральної поверхні. Чому використовують, знову ж таки, вентральне і дорсальне, а не переднє і заднє? Тому що стовбур мозку, він на розташований під кутом. Якщо подивитись, знову ж таки, на клівус в черепі, це говорить про те, як відрізняється будова саме черепа, кісток черепа, тобто саме міст і довгастий мозок, вони чітко прилягають до схилу, який є в черепі, і в свою чергу вони розташовані під певним кутом. Взагалі є ростро-каудальне упорядкування, так зване, рострум – це дзьоб або ніс у людини, так, а кауда – хвіст або вигляд ділянка Куприка. І там розташування, знову ж таки, не йде чисто вертикально, а йде під кутом розташування головного та спинного мозку. І гостро-каудальне упорядкування – це зверху вниз і спереду назад одночасно. Ну, в свою чергу, на рівні середнього мозку є ось такі колінчасті тіла. Ви бачите, так? Є бічне колінчасте тіло і присереднє колінчасте тіло або медіальне. Якщо ви бачите, то бічне колінчасте тіло, воно далі продовжується в зоровий тракт. Фактично ось тут можна домалювати далі зоровий нерв, зорове перехрестя, і який буде доходити до починатися цей шлях буде від ока.
Ну і далі видно, що ці бічні колінчасті тіла, вони переходять в структуру, яка називається верхні грубки. Два верхні грубки – це підкіркові центри зору. Два нижні грубки – це підкіркові центри слуху. Тобто тут вже на сьогодні можна запам'ятати, яка відповідність між цим. Це зір, очі розташовані трошки вище, навіть якщо дивитись на обличчя, так? Ось, і трошки нижче розташовані, відповідно, якщо на голові, то вуха, ну і підкіркові центри зору це будуть верхні грубки, і підкіркові центри слуху це будуть нижні грубки. Далі, як ми вже говорили, на рівні середнього мозку розташована безпосередньо ядра третьої і четвертої пари. Третя пара – це окоруховий нерв, і є логіка, да? Окоруховий нерв, і четверта пара – це блоковий нерв. Тобто це нерви, які будуть рухати очі, і вони також розташовані біля підкіркових центрів, в свою чергу, зору. Далі, ось цей такий канал, який розташований між покрівлею середнього мозку і основою, фактично це водопровід, акведуктус, він буде сполучати четвертий шлуночок і третій шлуночок, і це буде циркуляція спинномозкової рідини, яка утворюється в бічних шлуночках, та далі буде також про це ще говорити. Ну, знову ж таки, ви знаєте, і на практичних заняттях, якщо у вас проходять практичні заняття без використання або з малим використанням різних малюнків, які клінічно важливі, це мається на увазі, наприклад, і рентгенівські знімки, і магнітно-резонансні зображення, і таке інше. Я вам дуже рекомендую все-таки час від часу і в атласах, і багато ресурсів, в тому числі на сайті є. Це рентгенологічні зображення і зображення для того, щоб диференціювати ці структури, як вони виглядають під впливом, наприклад, рентгенівських променів, ну і таке інше. Тобто вони по-різному також зображені на МРТ і такі інше. Взагалі, якщо дуже просто говорити, то ось ці структури, які є у вигляді четвертого шлуночка, водопроводу, третього шлуночка, бічних шлуночків, все дуже просто починалося. Була спочатку нервова трубка, в нервовій трубці розділились передній, середній і ромбоподібний мозок. Це стадія трьох мозкових міхурів, в свою чергу, стадія п'яти мозкових міхурів. Це вже поділ переднього мозку на кінцевий і проміжний. Кінцевий мозок у вигляді двох півкуль і двох, відповідно, бічних шлуночків, які будуть розташовані в двох півкулях. Ось проміжний мозок із порожниною третього шлуночка. Середній мозок, він фактично, ви бачите, єдиний, який не поділяється. Був в стадії трьох мозкових міхорів, п'яти мозкових міхорів, і далі там проходить водопровід Сільвія. Ну і ромбоподібний мозок, він поділяється на задній і довгастий мозок, в свою чергу задній мозок – це місце мозочок, як ми вже сьогодні згадували. Ось, і довгастий мозок і міст – це ті структури, під якими будуть розташовані безпосередньо четвертий шлуночок. Що ж таке передній мозок? Передній мозок, він складається з проміжного мозку і кінцевого, ми вже також говорили. Тобто, якщо спереду, ну, то знову ж таки це буде передній мозок. Дуже легко запам'ятати, ну, стовбур мозку, так, і мізочок, вони знаходяться в певних утворах, в ямках, і безпосередньо виймаючи, наприклад, півкулі і спорожнини мозку, ну, знову ж таки, тут важливий момент в тому, що можна зламати цей стовбур мозку, але це тільки в вигляді, якщо він буде заформалізований. Ви знаєте, що довгий час вважалося, що, наприклад, мозок, ну, він такої рідкої структури в вигляді желе, особливо це з віком прогресує. Ось, і взагалі, якщо говорити про мумії, наприклад, які є
та й препарати, які ви можете побачити на кафедрі, там дуже часто, якщо це без внутрішніх органів, мається на увазі без головного мозку, там видно, як, наприклад, ніздрі досить таки розширені, це той, та частина, через які заходили, фактично через носову порожнину пробували ту частину, там, де розташована рішечиста кістка, і далі спеціальною такою довгою ложечкою вишкрібували, витягували весь рідкий стан цього мозку, для того, щоб він потім не змінював свою форму і не мав певного запаху. Ось. Ну, знову ж таки, проміжний мозок, діенцефалін, він займає проміжне положення, як ми вже сказали, між стовбуром мозку і великим мозком. Між кінцевим або і середнім мозком, ще по-іншому кажучи, так? Розташований під мозолистим тілом і склепінням по боках, зростається з півкулями кінцевого мозку. От, і саме проміжний мозок, діенцефалін, включає таламічний мозок і підталамічну ділянку. Фактично, ось цей малюнок дуже гарно показує подушки таламуса, тобто це вже частина проміжного мозку, і саме між двома таламусами розташована порожнина, це буде у вигляді третього шлуночка. Ну і підталамічна ділянка також під самим таламусом, підталамічна ділянка також, як і гіпоталамус, з'єднані із гіпофізом. Тобто, коли ви, наприклад, якщо ви будете готувати якісь своє бачення систем тіла людини, то запам'ятайте, є таке поняття, як ендокринні залози, а не ендокринна система. Дуже часто кажуть, наприклад, про репродуктивну систему. Такої також не існує, є статева система, в якій є репродуктивна функція. Також важливий момент щодо того, щоб вірно називати те, що ви бачите, або що ви описуєте. Ось, за філогенезом проміжний мозок поділяють на дві частини, це дорсальна і вентральна. Ось, відповідно, філогенетично молодша – це дорсальна частина, це центр таламенцефалін, центр аферентних шляхів. Аферентні – верх, еферентні – відповідно, несхідні. Вентральна – це філогенетично молодша, вищий вегетативний центр. Ось, ну і безпосередньо це те, що розташовано в цій ділянці проміжного мозку. Порожнина проміжного мозку, як ми вже говорили, це третій шлуночок. Функціональна діенцефалін – це комунікаційний центр усіх видів чутливості та інтеграційний центр вегетативних функцій. Вегетація, як ви пам'ятаєте, це живлення, вегетативна нервова система відповідає за функції, які зберігають організм упродовж всього життя. Крім того, я бачу, що так хтось зараз трошки вже втомився, і зараз я зроблю перерву на 10 хвилин, і ми далі підключимося знову, для того, щоб ви набралися сил. Ну, складна тема, погоджуюсь, але таламенцефалін, таламічний мозок, як ми вже говорили, складається з таламуса. Таламус, запам'ятайте, ще в термінології також це відображено, він називається зоровий горб. Зоровий горб, в якому розташовано понад 40 ядер різних, з різними функціями. Метаталамус – це заталамічна ділянка, і епіталамус – це надталамічна ділянка. Мета і епіталамічна ділянка. Ось, таламус, як я вже сказав, містить зоровий горб 40 ядер, функціональні групи, це і транслюючі ядра, і ядра лімбічної системи, і асоціативні, ось так вони поділяються на групи, тобто дуже таке важливе значення, що також має ось таке міжталамічне злипання, це два таламуса в ділянці нуклеї інтермедії, медіанус, медіані, серединні ядра, саме там буде розташоване таке міжталамічне злипання. Як це зрозуміти? Фактично, якщо два таламуса окремо, то є частина, де вони, доторкаючись один до одного, утворюють таке злипання у вигляді структури, яка буде додатково, це в ній же є ще порожнина, тобто то, додатково потім будете вивчати. Ну і серед чутливих ядер таламусу важливими є нуклеус вентраліс постеролатераліс, і нуклеус вентраліс постеромедіаліс.
От, лімніз космідіаліз і лімніз вестрігіміналіз будете вивчати на практичних заняттях, також про це говорити. Складовими метаталамуса є бічні і присередні колінчасті тіла, які ми також з вами вже спостерігали. Це частина проміжного мозку. Колінчасті тіла – це проміжний мозок, запам'ятайте. Верхні і нижні грубки – це середній мозок. Тобто тут легко заплутатись, але зразу ж на лекції акцентую увагу, що верхні і нижні грубки – це середній мозок, а колінчасті тіла – це частини проміжного мозку. От, і знову ж таки це будуть продовженням підкіркових центрів зору і слуху. Ну і епіталамус, відповідно, надталамічна ділянка, включає шишкоподібну залозу, повідці, спайки камінців повідців і тригоном хабінуляра.